Представники української влади почали до нього вмикатись в ефіри. І давайте пообщаємося з Михайлом Подоляком. Михайло Михайлович, здравствуйте. Радий вас бачити. Без цього, напевно, ну ніяк не можна було обійтися. Хоча, що я розумію, насправді зараз от ми почнемо росіянам усе пояснювати, і вони перестануть проти нас із вами воювати. Ну або ось іще один мій улюблений приклад. Юго-Восточної області віджати, от уже зараз реально можна віджати Крим. І те, що ми говорили. А России нужно собирать землю русские. Вячеслав, здравствуйте. Спасибо большое, что так быстро откликнулись. Цього росіянина до себе на інтерв'ю запросила Наталя Мосейчук, яка працює на телеканалі 1+1. Але робить вона таке не вперше. Наприклад, напередодні повномасштабного вторгнення вона вмикала в ефір Собчак, навіть попри те, що та відвідувала окупований Крим. Ви знаєте, мені пришлось один раз посетити Крим як журналісту. Я была там 12 часов. Меня не очень хотят видеть в Украине. Мне не кажется, что это правильным. Розмова із Собчак була дуже важливою, бо Собчак нарешті змогла пояснити українцям, що це не так звана Росія воює проти України, а це боротьба Америки проти Росії. І взагалі сьогоднішній конфлікт – це не конфлікт України і Росії. Це, к сожалению, конфлікт Росії і Америки посредством України. Нещодавно, до речі, у Наталі Мосейчук запитали, питали, навіщо вона це робила. Як простить? Як понять? Ну а що, вже війна була оголошена? Звісно, ні. Війна ж почалась у нас 24 лютого 22 року, а те, що було у 14-му, ну окупація Криму, ну окупація частини Донбасу, то це не рахується. Чи ми розуміли, чи ми живемо сьогоднішнім розумом, і ми, знаючи, що ми в обставинах війни, ні, тоді війни ще не було. Але мати справу із росіянами – це насправді принципова і виважена позиція самої Наталі Мосейчук. Я не з тих людей, які кажуть, що нам треба відгородитися стіною від росіян. Пішли вони під три чорти, на що вони нам треба? Я не з тих, ні. Ми вигрібаємо, що ми з ними не говорили. Я б навіть сказав більше. Так звана Росія на нас напала саме тому, що ми із нею не хотіли розмовляти. Менше було б мобілізованих. Так може б вони не хочуть з нами говорити, якщо так розібратися? Оскільки вже звикалися, слухайте, хто їх скільки... питає? І правильно. Ви, друзі, не знаєте, але насправді так звана Росія мала виставити проти нас на війну іще приблизно 5 мільйонів солдатів. Але усі вони відмовились мобілізуватись, відмовились йти на війну проти України, тому що Наталя Мосейчук веде безкомпромісну і жорстку стоку інформаційну боротьбу. Ну, бачите, Андрій. Здравствуйте, Марк. Громотняк. Ми будемо говорити російською мовою з Юрієм Євгенійовичем, тому що хто ці люди? І спасибо большое, що ви дали согласие присоединиться к этому обсуждению. Я перехожу на русский язык. На жаль, деякі наші медійники навіть сьогодні не облишають абсолютно марних і самопринизливих спроб знайти хороших росіян. Але вони, напевно, просто не там шукають, бо хороші росіяни і справді є. Вони усі на тому світі. Мови. І при спроби знайти хороших росіян вони не дадуть жодного результату, а навпаки шкідливі для нашої інформаційної безпеки. Та зрештою, кожен сам обирає, що йому робити. Поки усі ці медійники не порушують закон, вони можуть спілкуватися навіть із так званими хорошими росіянами. Але і ви, друзі, робіть однозначні свої висновки.